І наостанок, свято краси та грації. У Миколаєві стартував відкритий чемпіонат з кінного спорту пам'яті Олександра Зозулі. Це відомий миколаївський тренер, свого часу заснував школу у Варварівці та виховав не одне покоління чемпіонів. Протягом трьох днів в Миколаївській філії «Південний племконе-центр» 71 спортсмен з Миколаївської, Херсонської та Одеської областей будуть боротися за медалі. Це тільки її четвертий старт, але вона велика умниця, я їй горжусь. Це мої вторі старти на ній, взагалі, замечательна лошадь. Но у нас прекрасно прыгает, прекрасно слушається, просто на дівчинка така заводила. Її один раз заведеш, потім попробую успокоїти. Спортсмени випробують свої сили в конкурі та виїзді. Зранку і до обіду в Варварівській кінноспортивній школі подивитись буде на що. Це наш перший старт. Ми зовсім недавно з лошадкою, вона молоденька, маленька, всі 6 років всього з цього року. Да, він дуже добре відпригав, я дуже їм рада, дуже довольна. Зараз на Південному племконе-центрі основне завдання, якого відтворення, селекція та випробування, триває робота. На тепер 17 коней передали школі. І всі вони представники однієї породи – української верхової. У нас порода шикарна і результати достойні. І ми можемо всім доказати, що українська верхова достойна того, щоб ми нею займалися і її розвивали.